СБУ повідомила про підозру колишній вінницькій журналістці Юлії Тарапаті, колаборантка, заступниця головного редактора прокремлівської газети «Вечірня Москва». З 24 лютого 2022 року жінка виконує вказівки Кремля щодо поширення публікацій, де виправдовує збройну агресію РФ і заперечує причетність окупантів до масових вбивств мирних жителів на Київщині, а катівні та захоронення в Бучі та Ірпені називає постановочними, за що зрадниця регулярно отримує нагороди від Кремля та міської адміністрації Москви. Наразі підозрювана перебуває на території Росії. Тривають заходи щодо її притягнення до відповідальності за злочини проти нашої держави. Юлія Тарапата виїхала з України після анексії Криму, на початку бойових дій на Донбасі, це був 14-й рік. І з початком війни, з 22-го року, вона активно почала співпрацювати і виконувати вказівки власників своєї газети, розуміємо, що це газета провладна московська. Покарання за цією статтею передбачає до 12 років позбавлення волі.